Це болючий процес, звичайно, для батьків, це питання довезення дітей, але в першу чергу ми ставимо питання якості освіти. І коли ми бачимо, що навіть не справа в коштах, які витрачаються на навчання одного учня в сільській школі, це буває до 300 тисяч на одного учня. Тобто, а якщо ми говоримо про Львів, це 30 тисяч, 20 тисяч, орієнтовно так, але якість освіти. Розумієте, тут питання, яке є ключовим для, думаю, в першу чергу керівників відділів освіти територіальних громад, вони проводять непопулярні рішення, але вони є необхідні для того, щоб забезпечити якість.